Є гострою проблемою забезпечення медикаментами супутніми, які необхідні хворому при отриманні гемодіалізу. Це гіпотензивні препарати, це навіть бинт, вата, лейкопластир, розчини, навіть такі речі. Для хворого, який є інвалідом і отримає лише пенсію, звичайно, це є фінансове навантаження. В цьому році передбачено 600 тисяч гривень. Це не вся сума, яка потрібна для забезпечення цих хворих. Вона забезпечить, ця сума, десь на 5-6 місяців. Для того, щоб обласні лікарні, вони при отриманні процедури могли забезпечитись цими розхідними матеріалами. На жаль, ще на сьогоднішній день вони не отримують ці медикаменти, тому що обласна лікарня проводить процедури закупівель. Вони тривалі в часі. І зараз вони якраз на стадії проведення. Тільки будуть укладені договори на поставку, і на перев'язку, і на розчини, і на все решта, звичайно, хворі будуть забезпечені набагато краще, ніж попередні роки.